Віталію, ну невтішний знову результат. Що сьогодні з Вересом? Швидкий гол? Чи ну як можна прокоментувати результат Кривбасу і в цьому матчі, і взагалі на чемпіонаті? Дуже негативний результат. Зараз у мене такі б'ють емоції. Пытались владеть мячом, но на даний момент, я думаю, нам сейчас всем в роздевалке надо сесть и каждому себе вопросик задать. На даний момент ми просто граємо як перша ліга. Даже дело не в том, как мы играем, как мы подготавливаемся к играм, какой уровень у нас на матчах мы показываем ментальной подготовки. Я думаю, каждый должен себе это задать и не обманывать себя в первую очередь. Ответить честно. Есть время, 20 дней сейчас до следующей игры и подумать об этом. Наче непогано почали. Так, перші 15 хвилин Верес майже не виходив зі своєї половини поля. В тебе був момент не влучив. Що потім не так пішло? Тяжело нам даються моменти. Ми не знаємо, ми працюємо над этим каждый день. Но я думаю, наверное, нам тренера предоставляют работу. Но опять же, я думаю, что мы не все понимаем, как надо подходить к этим тренировочным процессу, и надо с полной отдачей работать вот эти моменты, а не дурака валять. Мы без сопротивления не можем на тренировках забивать голы, а мы хотим в игре забивать. Поэтому, опять же, я повторюсь, каждый, начиная от меня и заканчивая запасным, который сегодня не вышел на игру, должен думать и провести эти 20 дней в размышлениях, как изменить ситуацию и перевернуть ее с ног на голову. Андрію, перше питання, той гол, що там було все ж таки, там рикошет, чи прокоментуй цей епізод. Була у суперника позиційна атака, да, дійшли до нашої штрафної, удар, я не знаю, скільки там метрів, 17-18 було. Да, попало нашому ігроку в спину, як би бив в один угол, попало в спину, отрикошетило, ще й так залетіло, що я не знаю, скільки йому ще треба дати попиток, іменно, щоб воно так залетіло, якийсь не фарт, можна так сказати. Звісно, в роздягальні час не найкращий настрій і тим не менш ось такий старт, ну треба приймати, яким є. Що все ж таки не виходить у команди, аби закріпити за результат, який потрібен? Я думаю, більше, мабуть, упорства, більше такої спортивної злості, мабуть, нам не вистачає, мені так кажеться, от в кінечній стадії. І я так думаю, моє мнение, що зараз пауза, да, у нас буде в 3 тижні, то це якраз буде, піде нам на пользу. Мы отточим то, что нам нужно, те моменты, которые у нас хромают, скажем так. И я думаю, что после этой паузы мы выйдем только сильнее. Дуже важкий старт для Кривбасу, четвертий тур, не можемо забити. Що, які причини, ось на погляд команди, чи розмовляєте між собою? Звичайно, розмовляємо. Причини, що гол не можемо забити, в цьому вся справа, мені здається, немає впевненості в собі. Заб'ємо гол, стане краще і гра. Чи не давить психологічно зараз після четвертого туру такий результат? Звичайно, що давить, але зараз буде пауза. Будемо старатися виходити на пік форми і психологічно, і фізично. Треба щось міняти. До цього матчу готувались фанати, вони записували аудіопідтримку. Чи відчували все ж таки, що ви не самі на футбольному полі з своїм суперником? Так, ну намагались хлопці зробити якийсь антураж матчу? Так, звичайно, антураж дуже класний, все подобається, що клуб робить для нас. Треба, щоб ми для клубу щось зробили, набрали очки, забили голи. І буде все гаразд. Вже четвертий тур, багато моментів є. Це пенальті не забив, один в один не може забити, з 3 метрів не може забити. І вже як так нагнітав цей гол, мав ще прийти, отримав м'яч, вирішив пробити рикошет. М'яч попав за шиворить воротаря, 1-0. Можна так сказати, ця перемога дуже важка була, дуже важка. Ми віддали всі 96 хвилин на футбольному полі. Навіть пацани вийшли на заміну, вони дуже багато сил віддали. Для нас це перемога, можна так сказати, як кожна перемога дуже важлива, щоб ми боремося за те, що президент поставив нам 10-те місце, і ми маємо дотриматися його в кінці сезону. Слухай, ну якщо б на початку сказали, так, Верес, 4 тури, 3 перемоги, ну, повірили б чи ні? Якщо ви бачили нашого інтерв'ю нашого президента, він сказав, ми за 4 тури маємо набрати мінімум 9 очок. Ми зіграли сьогодні 4-й тур, у нас 9 очок. Ну, чесно, якщо б мені б сказали, я б сказав, ну, це чудо може бути. Але подивився, як почався сезон, насправді всі рівні команди. Навіть в «Динамо Київ» зараз проблеми. При тому всьому, що я думав, що вони 100% чемпіони будуть, навіть не будуть дивитися на суперників. А зараз у них проблеми, у них 2 тури 0 очок, а в нас 4 тури 9 очок. І у вас проблем немає, так? І в нас проблем немає, так. Да. Ні, насправді є проблеми, треба багато помилок допускає, ну, і я, і наші, мої колеги.
в простих ситуаціях. Будемо виправлятися і будемо ставити ще більше цілі і старатися добити їх. Активно розпочав Кривбас, там 15 хвилин майже не випускав вас з своєї зони. У вас було завдання так витримати цей старт, а далі вже чекати своєї нагоди. В принципі, так все і вийшло. Так, Кривбас дуже добре почав перші 15 хвилин, як ви говорите. Ну, вони грали більше так просто, можна так сказати. Вони нас низенькі всі футболісти, вони хотіли нас масою і ростом продавити. Вони більше давали діагоналі, боротьбу і нападаючі. Ну, ми витримали 15 хвилин і потім вже, як можна так сказати, поставили їм свою ігру. І потім вже під час гри були такі качелі. То вони контролювали ігру, то ми контролювали ігру. Насправді це Кривбас, я не знаю, на якому місці, одне очко, 4 тури, да? Якщо не помиляюсь. Ну, я думаю, що Кривбас точно не буде боротися за зону виліту, вони будуть боротися за призові місця. Інтершум, граємо без болювальників, ось не в повній тиші. Так, вас не підтримували сьогодні Інтершумом, і тим не менш сьогодні якась футбольна атмосфера все ж таки була. Так, було, ну, було трошки так шумно, можна сказати, як вболівальники. Ну, ми граємо насправді зараз більше для наших вболівальників, які тут нас підтримують, які служать, які захищають Україну. Ми стараємося більше грати для них зараз. Ну, що було Інтершум, це було класно. Це перший матч, коли ти граєш, і ти думаєш, що якісь вболівальники кричать. Ну, це класно було.